Кабінет міністрів протидіє цьому явищу, глобальному явищу, з яким бореться весь світ, ну от про сьогоднішню статистику. А статистика така, що Україна і далі б'є невтішні коронавірусні рекорди. За минулу добу COVID-19 виявили у 2134 осіб, із них 407 їх направили до лікарень. 40 людей померло. Таких високих показників ще жодного разу не фіксували від самого початку пандемії. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільший приріст інфікувань на Харківщині та у Києві. Серед лідерів також Буковина і Львівщина. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Харківській області – 242, в місті Київ – 227, в Чернівецькій області – 189. Львівська область – 183, Івано-Франківська область – 168. Загалом, за словами Степанова, зростання захворюваності фіксують по усій країні, зокрема і в Ужгороді. На сьогоднішній день у нас є плюс 36 нових захворювань на COVID-19. Загальна цифра складає на сьогоднішній день – це 1153 випадки. З них 579 виздоровило. 40 ужгородців перебувають на стаціонарному лікуванні. Тому ми маємо досить значний ріст кількості хворих за останній тиждень. І, звичайно, ми перебуваємо зараз поки що у помаранчевій зоні. І вчора відбулося позачергове засідання комісії обласної ТПНС, на якій рекомендовано посилити протиепідемічні заходи. Україна опинилася тим часом на 15-му місці у світі за кількістю нових випадків зараження, а за загальною кількістю виявлених хворих вона на 31-му місці. Про це повідомляє сайт Worldometer. Сьогодні в Україні переглянуть поділ регіонів на карантинні зони. Про це напередодні заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Попередній четвер, коли приймалося рішення про перше зонування, таких регіонів у нас було 10. Зараз по статистиці, яку ми маємо на сьогодні, кількість областей, в яких буде проведено розгляд і зонування територій по кольоровій гамі, вже є 13, але ми очікуємо завтрашнього дня, оскільки динаміка до зростання кількості хворих показує нас, що додатково можуть долучитись до 13 областей і ще й інші області. Від сьогодні у Закарпатській області посилили карантин у трьох районах – Ужгородському, Перечинському та Тячівському, а також у самому Ужгороді та обласному центрі, оскільки ці території потрапили в помаранчеву зону. Тепер тут заборонені робота громадського харчування всередині приміщень, богослужіння всередині храмів, робота басейнів і таких, які працюють на відкритому повітрі, робота закладів, де проводять масові розважальні заходи, такі як весілля, дні народження. Крім того, скасовують продаж квитків за пільговими цінами на залізничні перевезення для пасажирів пільгових категорій. Ну і з нами на зв'язку є координатор громадського штабу з подолання COVID-19 в Україні Денис Радюк. Пане Денисе, доброго дня, вітаємо вас в етері четвертого. Доброго дня. Радий вас бачити знову з останнього часу, коли я навесні давав коментарі з цієї ситуації. Можу сказати, що насправді, тобто я можу зробити такий філософський висновок, що про наше суспільство майже неможливо подбати. Тобто люди себе поводять в цій ситуації настільки раціонально, що людина, яка дотримується обережності, яка носить маску, тобто вже сприймається не просто як фрік, як дивак, а сприймається як загроза. Тобто людину в масці бояться як ковідного. Тобто, так, і це правда. Пане Денисе, ми от хотіли би почути ваші коментарі стосовно тих цифр, які ми от перелічили. Ці числа, вони лякають, ми б'ємо рекорди, більше 2000 вже. Наскільки це загрозливо? Це дуже загрозливо, і в цьому випадку я можу сказати, що душею я абсолютно з тими, хто бореться зараз з цим і в справах теж, але найголовніше не перейти межу, коли інтенсивна терапія не впорається, коли медицина досягне межі своєї пропускної здатності. Тобто в цій ситуації вже мова не йде про ідеальну ситуацію, ідеальну картину, а мова йде про те, щоб у пана
Степанова і у головного санітарного лікаря це виходило. Тому однозначно тактику треба змінювати. Однозначно, тобто, якщо подивитися там анонімно скарги сімейних лікарів, то насправді є дуже багато системних проблем. Тобто люди і ковідні потрапляють інколи на прийоми і можуть, ну, власне, термометрія за допомогою таких термометрів, вона не є надійним методом. З іншого боку, люди змушені брехати, щоб потрапити на рентген або КТ. Тобто все дуже-дуже неналагоджено і головне, дуже важко пристосуватися до необережної, неадекватної поведінки людей і небажання більшості дбати про здоров'я і бути відповідальним щодо здоров'я близьких. Тобто, зокрема, от перед школою, власне, те, що взагалі важко коментувати. Пане Денисе, таке питання. Напередодні, на початку цієї години до нас вмикався Ігор Кузін, це генеральний директор Центру громадського здоров'я МОЗ України. І, зокрема, він зазначив, що такий різкий ріст захворівших на коронавірус, зокрема, і пов'язаний зі збільшенням тестування, зі збільшенням кількості тестування. Так, він казав, що і люди не дотримуються правил протиепідемічних. Чи дійсно це так? От ваша думка, хотілося б почути. Що саме ще впливає на такий ріст? Ну, давайте дивитися правді в очі. Тобто, коли люди дотримуються всіх вимог, коли вони бережуться, і хтось з них захворіває, тобто тоді ми можемо казати, що це тільки тестування. Так, тестування збільшується, тобто кількість протестованих осіб теж збільшується, але вона це всього лише показує, що хворих насправді більше. Тобто ми починаємо більше тестувати, ми знаходимо більше хворих, але кількість хворих і так зростає через те, що фактично кількість захворілих теж збільшується. Тому статистика зараз, якщо весною до неї були претензії, статистика зараз, вона є досить правдивою, і їй не вистачає насправді досі кількості протестованих осіб через відсутність практики бар'єрного тестування. Тобто у нас є синдром бідної країни, яка нібито не може собі дозволити тестувати експрес-методами, підкреслюю, не експрес-тестами, а пришвидшеним ПЦР, автоматизованими установками, які можуть використовувати за принципом прохідної. Тобто, якщо людина хоче кудись потрапити, вона просто має пройти підтвердження, що вона не експресує вірусні частки. Тобто, що вона не є, зараз не становить загрози для тих, хто знаходиться всередині. І про цю практику ми маємо говорити. От я виконую цю функцію, фактично, що я про це починаю говорити, тому що МОЗ, який знаходиться в цитноті об'єктивно, тобто і з дефіцитом коштів вічним, тобто про це ніколи не скаже, але ну, це, власне, мають робити ті заклади, які хочуть продовжити працювати, і фактично через те, що такої ініціативи з боку підприємців, особливо великих бізнесів, торгові центри і так далі, тобто фітнес-клуби не було, і особливо громадське харчування, там буває дуже маленька кількість місць, це важко організувати, але тобто всі знають, просто люди, які більш-менш мають критичне мислення, що основна проблема – це посуд в громадському харчуванні. Там немає ніякої стерилізації. Давайте дивитися, він просто миється. Ну, тобто, доместосом або чимось ковід не прибереш за 5 хвилин. Це нонсенс. Тобто, от в цьому питанні, що фактично, якби ми тестували людей, які заходять в громадський транспорт, якщо людина без свіжого, максимум одна доба, сертифікатику роздрукованого з автомата не могла б зайти в метро, то метро б не було цих контамінацій. Це просто. Тобто, це просто дорого і це треба прийняти. От про яку суму коштів йде річ? От ви кажете, дорого, ну... цифрами. Питання в тому, що насправді технологія, яка дозволяє це зробити, тобто IPCR або RT-LAMP,
Вона є насправді дешевше за ПЦР, за ПЛР, да, за ПЦР. Тобто це той самий ПЛР, але спрощений, пришвидшений, тобто які, власне, використовують на автоматичних системах, зокрема в Китаї, там і в Азії зараз починається наступне покоління цієї технології. Воно може виконуватися і вручну на примітивному обладнанні. Треба багато швидко навчати людей і розміщувати ці лабораторії, тобто інактивуючи зразочок для того, щоб потім в лабораторії він не становив загрози. Така практика теж є. І от тут важливо, що я маю до цього додати, власне, тобто щодо коштів, якщо ми кажемо про звичайні ПЛР-лабораторії там, з підвищеною пропускною здатністю, це вартість ПЛР-лабораторії, це там, можемо казати, що це там 1-3 мільйони гривень там, і так далі. Але сенс в тому, що якщо ми кажемо про установки автоматичні, то там ціна виробника і 40 тисяч євро, але ж вона пропускає не одну людину. Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо просто в Україні на власних потужностях, з власною наукою, ми просто маємо зрозуміти, що нам це треба зробити, і ми маємо почати виробляти такі штуки, або хоча б складати. Тобто якщо ми не поставимо, тобто основна помилка, зокрема ця помилка, вона є у МОЗ і є у Міністерства освіти зараз. Тобто це те, що ковід сприймається як медична проблема. Ковід – це проблема біобезпеки. Тобто якщо у вас є інфекція, яку ви не можете лікувати, і якщо людина захворіла, то далі там покращуєте її стан, а далі на неї діє статистика, фактично, тобто, то вибачте, вам треба попередити ці захворювання. І для того, щоб статистика не переходила ті межі, коли медична система не може впоратися, то вихід тільки один – біобезпека. Для біобезпеки потрібно точно ідентифікувати, чи оця людина, яка йде в місце масового знаходження людей, не є носієм. Тобто, якщо ми не будемо дивитися тільки сюди, то нам треба лікувати захворілих. Зокрема, права ковідних людей – права людей з інфекцією є суттєво ушкодженими. Ну, тобто, дивіться, тобто людина навіть вона може і не мати симптомів і інфікувати, так? Ну, вона може не мати симптомів, вона могла нещодавно захворіти, в неї відносно сильний імунітет. Або є люди, питання в тому, що в суспільстві людині з ковідом не дуже комфортно. Якщо людина вірить в те, що вона міцна, і якщо в неї бракує клепок, вона просто, я перепрошую, іде. Вона просто далі живе таким самим життям, як з грипом. І таких людей повно. Насправді. Ну, почули цікаві думки, пане Денисе. Дякую. Ну, власне, ми лише стежимо за тим, як Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів в цілому реагують. Зокрема, от бачимо, що в нас така специфічна достатньо підхід. Весь світ так от на пандемію він реагує стратегією батога і пряника, пряник людям, які постраждали, доплати, батіг для тих, хто порушує. В нас, от, здається, так от лише батіг. Ну і дякуємо за думки, якими ви поділилися стосовно методології, стосовно технологій, які б могли стати на допомогу і бізнесу, який хоче швидко відновити роботу, і великих торговельно-розважальних комплексів. Дякуємо дуже за включення. Денис Радюк, координатор громадського штабу з подолання COVID-19 в Україні, вмикався до нас скайпом. Ну і наприкінці цієї інформаційної години я нагадаю,